Спершу я хочу показати відео, а після розпочнемо обговорення музейних комунікацій. Я хотіла розпочати свою доповідь на тему музейні комунікації онлайн, про канали, про аудиторії та про креатив. І на початку сказати про те, що коли прийшла до музею працювати, моя колега сказала, що музейний комунікаційний простір – це вільне поле. І цю фразу я зрозуміла, напевно, лише через рік роботи в музеї. Тому що, справді, який би контент ми не обрали, який формат ми не обрали, маючи музейних колег, маючи трішечки натхнення, все це можна втілити в життя. Мене звати Ольга Сиротюк, я працювала комунікаційницею музею Голодомору, а зараз працюю піарницею креативної агенції, яка створює державні та соціальні проекти. Мені важливо через тексти співпраці та ЗМІ розповідати історії про бренди та установи, що змінюють суспільство та впливають на його розвиток. І сьогодні я буду дуже рада поділитися з усіма вами тим, що дізналася, тим, чого навчилася, працюючи в музеї. Аби розуміти, з ким комунікую, хочу запитати, чи хтось є з прес-служб музеїв? Якщо є, ви можете показати руки.
Рада знайомству. Чи є хтось з комунікаційних відділів або з видавничих відділів? Наскільки я розумію, ви директори або заступники музеїв, так? Все, добре. Зрозуміло, тоді. Так, зрозуміло, тоді будемо вчитися разом, і я буду рада і пізніше відповідати на всі запитання і розповідати все те, що дізналися ми в процесі дослідження музейних комунікацій. І почати, напевно, варто з того, для чого взагалі комунікувати онлайн, і для чого ж вести соціальні мережі, для чого писати прес-релізи, надсилати це ЗМІ, для чого робити сторіс в Інстаграмі або заводити сторінку в Тіктоці. Все це для того, аби залучати аудиторію, яка прийде до вас онлайн, в офлайн, для того, аби вони дізналися про ваші виставки, дізналися про ваші проекти і підтримали їх. Коли я починала працювати в музеї, на Фейсбук-сторінці було близько 4 тисяч підписників, а на Інстаграмі-сторінці було близько 600. Зараз на Інстаграм-сторінці близько 5 тисяч підписників, а в Фейсбуці, здається, 15 чи 16. Тобто показники збільшились декілька разів, і це все було органічним охопленням. Тобто люди просто поширювали наші дописи, підтримували тему, вони розповідали друзям про нашу сторінку, і це все прийшло як органічне охоплення. І зараз покроково розповім, що ми робили та які інструменти використовували, аби отримати такий результат. Не словом, а ділом, пояснюючи і розповідаючи, для чого ж нам аудиторії в онлайні, просто приведу два приклади з музейного досвіду. У ніч з 21 на 22 серпня минулого року вандали хотіли зруйнувати скульптуру «Гірка пам'ять дитинства», яка знаходиться на території нашого музею. Ми, звісно, розіслали це у ЗМІ, вони нас підтримали і всіляко допомогли поширити інформацію, що дуже надало нам сил та віри в те, що ми йдемо правильним шляхом і те, що ми робимо, дійсно потрібно людям. Але водночас ми отримали тисячі поширень в мережі словами підтримки із України та за кордону, з малесеньких сіл, із величезних міст, аби команда трималася, продовжувалась рухатись, аби вона не втрачала віри в те, що робить. І це дуже нам допомагало в таких складних ситуаціях. Або ж, наприклад, минулого року, як і цього року, ми відправилися в експедицію. І того року ми зробили це спільно з командою «Українер». Це громадська організація, яка вирушає в експедиції, записує історії, поширює їх на своїх платформах. Перед тим, як вирушати в експедицію, ми поширили допис в Інстаграмі та в Фейсбуці про те, що нам потрібна допомога. Друзі, розкажіть, можливо, ваші бабусі чи дідусі є свідками геноциду української нації? Можливо, ви знаєте щось? Можливо, ви знаєте краєзнавців? І окрім того, що наша команда спільними зусиллями проробила величезні роботи польових досліджень, обдзвонювань, написання листів, і це було дуже глобально. Водночас аудиторія дуже допомогла тим, що почала поширювати ці дописи. Люди активізувалися, вони почали тегати нас в Інстаграмі і в Фейсбуці, і казати про те, що дивіться, ви можете заїхати в це село, а можете завітати до нас, ми можемо розповісти вам ось це. І в результаті в нас відбулася чудова експедиція, ми записали дуже багато свідків Голодомору, ви можете переглянути це все на нашому сайті свідчення. І таким чином ми дуже надихнулися тим, що ми знаємо, куди рушати, і це нас дуже підтримало. Якщо говорити про те, з чого починати, тому що коли я прийшла працювати в комунікації, мені було важко зрозуміти, а куди ж рухатись, як вибудувати мапу руху, де комунікувати, ми зробили з колегами SWOT-аналіз. Це такий інструмент, який допомагає зрозуміти, які у нас є сильні сторони, які у нас є слабкі сторони, які в нас є можливості та які в нас є перешкоди. Якщо транслітерувати це з англійської, то це strengths, weakness, opportunities and threats. Тобто спершу ми прописали, що у нашого музею є найсильнішим. Потім ми зрозуміли, що у нас є слабким і щоб краще прокачати можна було б спільно діючи. Потім ми прописали те, що ми можемо отримати в результаті, які можливості у нас є для руху. І, звісно ж, загрози, тому що, наприклад, ніхто з нас не очікував, що пандемія так змінить наше життя, і комунікації музею перейдуть повністю онлайн. Окрім того, що ми проаналізували і зрозуміли, де є, на якому місці ми зараз, ми ще зробили таку дію, як проаналізували свою унікальну торгову пропозицію. Це більше термін з маркетингу, і важко це було примінити до музею, адже кожен музей, він унікальний. В нього є надзвичайна команда, яка кожного дня приходить на роботу, аби робити цей світ кращим. І
розповідати людям, аудиторіям, які приїжджають з маленьких сіл або ж закордоння, про історію кожного музею. Але ми прописали просто по пунктах, що унікального ми можемо запропонувати кожному споживачу, кожному відвідувачу, який прийде до нас в офлайн, і кожному відвідувачу, який завітає на наші сторінки в Інстаграмі, в Фейсбуці, на наш сайт тощо. Коли ми зробили ось цей аналіз, і ми зрозуміли, хто ми, де ми, на якому етапі ми зараз, ми почали аналізувати нашу аудиторію. Це, якщо найпростіше, можна просто зайти там в налаштування Фейсбуку, в налаштування сайту, який підв'язаний зазвичай до Google. Але перед тим, напевно, я краще запитаю, хто комунікує через сайт? У кого, в кого з вас є музейні сайти? Хто поширює анонси, релізи там? Добре. А чи є хтось, в кого є Фейсбук-сторінки, які також підсилюють комунікацію? Чудово. Якщо говорити про Інстаграм, чи комунікуєте ви через Інстаграм? Клас. Запитаю ще про Твіттер. Угу. І про Телеграм. Добре. Дякую, що поділилися. Тепер я розумію, куди рухатися. Ми проаналізували нашу аудиторію, просто беручи її з сайту. Тобто ми підключили попередньо до неї Google, а потім проаналізували, хто вони. Хто ці люди, які читають на сайт, в яких містах вони живуть, які в них вподобання, на які сторінки вони заходять, аби розуміти, який сторінок потім потрібно там доредагувати чи додати, на якій сторінці є найбільший запит. Потім прийшли до наших соціальних мереж і проаналізували всю цю ж інформацію і там. Це дало нам величезну базу знань про те, з ким маємо справу. Адже ми можемо бачити людей, які нас лайкають, або людей, які залишають нам коментарі. Ми можемо побачити людей, які до нас приходять як відвідувачі, і можемо побачити людей, які записуються до нас на екскурсії. Але коли ми маємо справу з онлайном, дуже деколи важко зрозуміти, а хто ж люди, які не залишають за собою сліду. Вони заходять, вони є, аудиторія активна, ми бачимо охоплення, умовно вони ніяк не комунікують, але нам було цікаво, і ми зрозуміли, на якій точці зараз ми стоїмо. А також ми запланували те, кого б ми хотіли охопити. У 2018 році ми побачили потребу, що ми б хотіли залучити до музейних сторінок більше молоді. І відштовхуючись від цього запиту, тобто ми дуже цінували аудиторію, яка в нас була напрацьована до цього, але водночас ми відчували величезний запит того, що ми хочемо комунікувати з молоддю, аби розповідати їм, що історія Голодомору – це не історія, яка залишається у 1932-33, а історія, яку потрібно і повинен знати кожен українець, аби цього ніколи не повторилося знову. І відштовхуючись від того, що ми мали, і відштовхуючись від запиту, який в нас був, ми зрозуміли, куди рухатися і через які канали ми можемо комунікувати з аудиторією, яку ми хочемо залучити. Ми зрозуміли, які канали комунікаційні обрати. Тобто ми зрозуміли, що нам потрібно розвивати, наприклад, Telegram. Ми зрозуміли, що нам потрібно заходити і через Instagram Stories. Зрозуміли про те, що ми маємо робити партнерства і колаборуватися з TikTok-блогерами, які є зараз на часі і які можуть допомогти вірусально поширити контент або ж інформацію. І після того, як ми зробили цей аналіз, ми просегментували аудиторію, тобто ми зрозуміли, що велика аудиторія живе в маленьких містечках та селах, вони слідкують за нами, аби підтримувати історію, розповідати свою історію. Ми зрозуміли, що у них є величезний запит поділитися своєю історією, і потім придумали те, як ми можемо це зробити, тобто через публікування їх історії і через комунікацію з ними. Потім ми обрали соціальні мережі та канали комунікації, які ми хотіли б розвивати потужніше, і врешті-решт ми підбирали контент під кожну соціальну мережу. Мені здається, це робити не завжди можливо через те, що ресурси музейників завжди обмежені. Не кожен музей має спеціаліста, який займається комунікаціями. І я знаю, що у цьому є величезний виклик, тому що багато спілкувалася з колегами з регіональних музеїв. Водночас є те, що можна зробити, типу, як найменший базис, який значно підсилить комунікації зсередини. Власне, оскільки в нас така можливість була, і я мала можливість робити це все руками, не відволікати колег і комунікувати з усіх можливих соціальних сторінок і мереж, я зрозуміла, куди мені рухатися, і підбирала контент під кожну соціальну мережу. Наприклад, сайт у нас був повним і залишається повним базисом усієї інформації про Голодомор, про нашу команду, про те, що ми робимо, про те, які послуги ми надаємо. У Фейсбуці ми комунікуємо про новини, комунікуємо про те, що у нас має відбуватися, комунікуємо про те, що ми плануємо зробити.
і поширюємо там історичні дописи, а також те, що цікаво, більш дорослій аудиторії. Водночас Інстаграм, площини для нас, це більш можливість вийти і комунікувати з молоддю. Наприклад, щоп'ятниці ми постимо вірусальні і дуже інтерактивні сторіс про історію Києва під час геноциду української нації. І люди постійно заходять на сторінку, аби вони чекають цієї рубрики як чогось традиційного. І так ми залишили молодь, яка почала поширювати ці сторіс. І згодом я розкажу про них детальніше. З чого ж почати, коли ось ми окреслили, вже приблизно ми знаємо, хто наша аудиторія, де вони сидять, чим їх можна заходити, зайти на наші сторінки. З чого ж почати? Ми починали з того, що робили контент-план. Ми проаналізували все те, про що ми можемо комунікувати онлайн, і у мене перед виступом я зробила собі таку дошку. Не зрозуміла, що весь контент поділявся на історичний, тобто ми постили, наприклад, укази, або ж якийсь дуже історичний контент, або дослідження, або ж виступи науковців. Водночас був контент музейний, це те, яке нове освітнє заняття ми відкрили, коли ми відкриваємо нову виставку, що думають наші музейні колеги про нову виставку, тобто це були різні музейні інтеракшени, де ми розповідали про життя нашого музею. Також це був контент інфоприводний, під якісь великі дати ми робили або спецпублікації, або спецпроекти, намагалися залучати якісь нові формати, аби протестувати їх і побачити, як це працює в полі. Також був контент спецпроектний. Ми намагалися стукатися до ЗМІ і казати про те, що ми усі ЗМІ, з якими ми працювали, вони погоджувалися на співпрацю з нами на безкоштовній основі. Тобто всі спецпроекти і публікації, які ми отримали ЗМІ, вони були на бартерній основі. Часто ми виступали експертами, тому що кому як не нам, музейникам, знати найбільше про ту чи іншу тему. Все, що потрібно, придумати те, як достукатись до ЗМІ і сказати, що наша тема найважливіша, і ми вам можемо надати таку інформацію, яку ви не знайдете на жодному інтернет-ресурсу. І коли ми домовлялися про такі спецпроекти, ми потім вставляли це в контент-план і розповідали про те, що, от, наприклад, з Радіо Свобода ми реалізуємо проєкт «Розкуркулення», де розповідаємо історію заможних українських родів, які через тоталітарний режим були придушені. А також, якщо говорити далі про контент-план, наступний пункт – це партнерський. Часто ми робили спеціальні колаборації з іншими організаціями, аби допомагати одне одному поширювати наші аудиторії. Пізніше також все покажу. І вірусний. Вірусний контент мається на увазі, ми всі знаємо, що є День музеїв, або ж День селфі-музеї, або зараз я знаю, що б ще могло таке бути. Я пам'ятаю точно, як усі з різних музеїв світу та України постили селфі-музеї. Ми розуміли, що це чудова акція, але, звісно ж, не змогли до неї долучитися, і тому що ми не підтримуємо фотографування в нашому музеї. Але водночас ось цей День музеїв та День селфі-музеї є дуже хорошим прикладом того, як можна залучити аудиторію до поширення інформації про ваш музей, але під якимось таким цікавим інфоприводом. Якщо говорити на реальних прикладах, то хотіла б розповісти вам про те, як ми створювали деякі власні інфоприводи, які поширювалися не гірше, аніж публікації у ЗМІ чи виступи на величезних телеканалах. Минулого року за підтримку Українського культурного фонду ми створили мобільний додаток Track Holodomor History. Ви все ще можете його завантажити, він є на всіх доступних платформах, який розповідає історію міста під час геноциду української нації. Тобто ми часто чуємо історії про те, як пережили люди Голодомор в селах, але для нас було важливим дослідити і те, як це відбувалося в місті, що пам'ятають очевидці, а що пам'ятають будівлі. Що взагалі відбувалося в вулицях, які ми зараз проходимо щодня. І ми зробили ось такий додаток. Ми отримали більше, ніж 50 згадувань у соціальних у медіа. Також ми створили багато різних плакатів, які розклеїли просто на вулицях міста. Це також була безкоштовний вихід в люди. Ми просто зробили плакати і з командою пішли і розклеїли їх там, де їх можна було розклеювати. Також ми провели онлайн та офлайн презентації, аби підсилити інформацію про те, що ми зробили такий додаток.
Ми налагоджували партнерство та інформаційні співпраці з посольствами, екскурсоводами, школами тощо. Потім ми зробили рекламний ролик, яким я поділюся з вами згодом. Але те, що мене дуже захопило, кожної п'ятниці ми робили інформаційні сторіс, які ви бачите ось там збоку. Ці сторіс ми публікували в Інстаграмі. Ми брали якусь окрему вулицю, або окрему будівлю, або окрему тему. І публікували про неї цілу серію дописів, цілу серію сторіс, які ми поширювали в Інстаграмі. Як я казала, це була чудова нагода вийти на молодь. І згодом проект закінчився, але ми бачили, що потреба у цих інформаційних сторіс щоп'ятниці, вона залишалася. Люди писали нам і питали, а чи буде цієї п'ятниці сторіс? Бо я вже типу чекаю проходити або проходити ваші тести та поширювати це з друзями. І ми побачили такий запит і зрозуміли, що ми можемо підібрати і зробити такий контент, тобто якийсь такий інтерактивний вихід в люди на кожному з проєктів, який ми робимо. І з додатком, наприклад, ми зробили такий формат, коли комунікували через інстаграмні сторіс, залучили величезну аудиторію, зробили це традицією. І від початку проєкту і досі ми публікуємо такі сторіс щоп'ятниці. Другим прикладом, я чомусь була впевнена, що переключаю на ноутбуці, воно тут автоматично переключається тут. І другим кейсом – це був Міжнародний день музеїв. І ми дуже готувалися до нього, але всі плани нам зрізав карантин. Ми зрозуміли, що ми не зможемо запросити нашу аудиторію до нас до музею, ми не зможемо зробити ніякий інтерактив всередині, і ми дуже довго думали, що ж можна зробити так, аби продовжувати комунікувати з аудиторією, яка чекає в нас чогось, до якого ми можемо ще раз нагадатися про себе і вийти в цей день, тому що всі готові, що день музеїв, і всі готові якось комунікувати та співпрацювати з музеями. І ми дуже довго думали з командою, як же що зробити, і зрозуміли, що хороший вихід – це SMM, це можливість вийти в діджитал, це можливість вийти на ЗМІ. І ми вирішили розповісти, оскільки темою музеїв було музеї за рівність, ми вирішили розповісти про нерівність у Радянському Совєтському Союзі, і аби зробити це якось по-молодіжному, ми почали думати, який же ж формат можна застосувати. І відштовхуючися від теми «Музей за рівність», ми взяли за основу книжку Джорджа Орвелла «Колгосп тварин». Адже він під прикриттям писав там про тоталітарний режим, який вбиває зсередини кожну тварину, який змушує її відчувати себе на своїй тарілці, який всіляко перешкоджає щасливому життю. Ми зрозуміли, що ми маємо якось відштовхуватись від цього, аби взаємодіяти із молоддю, із дорослими. І хорошим виходом на діджитал це були музейні стікери в Телеграмі. Але ж як зробити стікери, коли немає зображень? Ви всі сидите по домівках на карантині, і ніхто з вас не малює. Ми перебрали абсолютно всіх ілюстраторів світу, аби зрозуміти, хто вже малював тварин Орвела. І на той момент ми зрозуміли, що українських ілюстраторів не так багато, і почали писати від Австралії до Британії. Тобто ми відслідкували кожного, хто малював про Джорджа Орвела та його колгосп тварин. І ми написали абсолютно кожному ілюстратору у світі, який це зробив, аби зробити музейні стікери до Дня музеїв, тому що ми дуже хотіли взаємодіяти якось з цією подією. Навіть писалися, до речі, всі. Це було для мене величезним здивуванням, тому що я пам'ятаю, як в мене трусилися ноги та руки, коли я перевіряла текст англійською 15 разів, аби відправити його в Штати якомусь дуже відомому ілюстратору, і надзвичайно переживала тому, чи відповість він чи ні, а він з радістю відповідав, правда, не таким величезним листом, зверненням, як зробила його я, а там типу «Yes, окей, ми можемо їх надати». Врешті-решт ми зупинилися на Hallas & Bachelors, це найбільша британська студія кіно 20-го століття у Британії. Нам відповіла сама внучка засновників цієї компанії. Тоді в мене почали труситися ноги і руки ще раз. Я написала всім своїм колегам і питала, чи точно правильно бачать мої очі. Чи справді нам відписала сама внучка засновників цієї компанії. І вона безкоштовно нам дала ілюстрації з мультфільму, яким ми переробили під стікери в Телеграмі, які діють і зараз. І аби вийти з цим інфоприводом, дивіться, є День музеїв, там у нас музей за рівність. Ми зробили стікери Орвела, тому що в нас є прямі відсилки до цієї теми. Ось завантажуйте їх. За 2 тижні я почала писати
відомим українським медіа і стукатися з темою. Дивіться, ми можемо підготувати вам величезний реліз і величезний спецматеріал про те, про що розповідає наш музей, як це пов'язано з тематикою Орвела і чому ми зробили ці стікери. І на українському полі битви вже було складніше, тому що не всі ЗМІ відгукувалися. А якщо відгукувалися, вони часто казали, що це коштує 25 тисяч гривень. І ми розуміли, що ми вже зробили стікер, у нас немає грошей платити за статтю. І можете взяти нас просто так. І ми все ж таки вийшли на спецпублікації у BIT.ua, а також у платформі, розіслали реліз і також отримали досить великий відгук від ЗМІ, які сказали, вау, клас, музей зробив стікери, та ще й з Орвелом, та ще й з Halas & Bachelors. І таким способом ми під час карантину вийшли в діджитал та захопили величезну аудиторію, яка подумала, музеї можуть зробити і так. Третій кейс – це експедиція, про яку я вже згадувала раніше. Ми вирішили зробити її в партнерстві з Українером. Цього року прононсую і дуже погорджуся на всі широти своїми колегами, які відправилися в експедицію таку масштабну другий раз. Вони зараз знаходяться в областях України, опитують свідків. Ви за цим можете слідкувати на наших соціальних мережах, проглядати всі відео. Але ось ідея такої медійної широкої експедиції, вона виникла минулого року. І ми подумали, а як же зробити так, аби роботу, яку ми завжди робимо, експедиції, які ми завжди відправляємося, історії, які ми завжди записуємо, тому що вони для нас є невимовно цінними, як так зробити, аби про них дізналося більше людей, аніж про них дізнається зазвичай. І ми постукалися до громадської організації «Українер» і сказали, дивіться, ми їдемо в експедицію, якщо ви хочете, ми будемо раді, якщо ви поїдете з нами. Вони допомогли нам зробити відео, поширити це на своїх платформах, і це була дуже потужна співпраця, яка потім вилилася в багато лонгрідів, ви також можете їх знайти, і просто підписуйтесь на сторінку Фейсбуку музею Голодомору, який зараз також поститиме нові відео з нової експедиції. І четвертий приклад того, як ми по-новому вирішили взаємодіяти з інформацією, яка у нас є, це експонати. Нам дуже потрібні експонати, як і кожному музею в країні. І ми подумали, а що ж ми можемо зробити таке цікаве, аби люди це ще й поширили, розповіли своїм друзям, аби вони не пригорнули це в своїй стрічці, аби вони пам'ятали про те, що ми шукаємо експонати. І взагалом вони знали, що вони нам потрібні, тому що часто люди навіть недооцінюють те, що лежить у скринях їх бабусь. Вони можуть думати, та рушник, вишиванка. Ну так, з 1890 року лежить. Ми почали розповідати історії кожного експоната, який є у нас в музеї. Ми брали історію про речі, які нам передавали люди, які вони віддали під час експедиції. Розповідали про вишиванку, яку чоловік не зміг продати, тому що під час голодомору її обміняти як на борошно або на будь-яку їжу, тому що вона була ціна для нього як пам'ять про дружину, яка померла. Ми бачили величезний фідбек від аудиторії, вони плакали разом з нами, вони поширювали це, вони розуміли цінність всього разом з нами, а потім відписували і казали, ну, в нас є фотографія, бабці, можливо, вам потрібно? Вона пережила голодомор, от історія, ось така історія, давайте ми вам розкажемо. І таким способом, через якийсь такий інтерактивний формат, через новий формат того, що ми розказуємо про наші вже набуті експонати, ми змогли достукатись до аудиторії і отримати нові. Все це, весь цей контент, всі ці взаємодії, весь цей труд, написання релізів та дописів вночі, він формує ком'юніті, спільноту людей, які готові вас підтримати в найважливіші, в найстрашніші, в найдивніших ситуаціях, які бувають в музейному житті. Це люди, які чекатимуть ваших дописів, які поставлять дзвіночок у вашому Фейсбуці. Це люди, які поширюватимуть і писатимуть вам приватні повідомлення, що мені дуже подобається те, що ви робите, я вірю в вашу команду. Що, звісно, своєю чергою надихає, підбадьорює у складні хвилини та дає розуміння, що рухатись потрібно завжди. Зараз я б дуже хотіла розповісти про партнерства, які надають впізнаваності, які надають опору, будують дружбу між організаціями та допомагають створювати контент, що потрібно ще комунікаційникам. Я обрала декілька і хочу сказати, що це чудовий інструмент для того, аби залучити аудиторію своїх партнерів, аби зробити контент, який не очікують від вас ваші підписники, аби якось залучити по-новому інших різних людей. І для такого прикладу я обрала клуб ілюстраторів Pictoric,
Минулоріч ми готували себе до Дня пам'яті жертв Голодомору, геноциду та масових штучних голодів і зрозуміли, що ми хочемо вийти в місто з соціальною рекламою. Зазвичай, якщо у вас є така можливість, якщо ви перебуваєте в містах, ви можете робити ілюстрації, які не матимуть ваших логотипів, але передаватимуть вашу ідею, стукатися в нашому випадку це було КМДА, вони надають вам соціальний статус, і ви можете безкоштовно розміщувати рекламу міста. І ми зрозуміли, що ми хочемо вийти в місто з соціальною рекламою минулоріч, як робили це у 2019-му, у 2020-му. Так, 2020-2019. І ми написали українському клубу «Пікторік». Це найбільший клуб українських ілюстраторів. І ми сказали, ми дуже хочемо, ми дуже довіряємо вам. Ми бачили всі ваші надзвичайно проукраїнські, надзвичайно талановиті, дуже різні роботи. Ми хочемо зробити з вами спільний проект. А можете намалювати нам соціальну рекламу? Давайте разом подумаємо над концепцією. Давайте подумаємо про історію Голодомору так, начебто ми забули всі страшні можливі зображення і достукались до серця кожного українця. І ми вийшли у світ з ось такою рекламою, як ви бачите. Ми розповідали знову ж про експонати музею і казали про те, що дивіться, це вишиванка такого-то року, а це щоденник такого-то року. Можливо, у вас є щось схоже, ви приходите в музей на День пам'яті, а також не забувайте передавати експонати, тому що це наша така довгострокова акція, і ми намагаємося достукатися з різних шляхів і з різних комунікаційних каналів про те, що нам дуже потрібні експонати для будування другої черги музею. І ми переосмислили дуже по-іншому цю тему. Ми зробили величезні красивезні ілюстрації, де закликали людей прийти на День пам'яті, запалити свічку, завжди пам'ятати і не забувати досліджувати історію кожного з нас. А збоку ви бачите допис з українською організацією в Німеччині. Я, на жаль, не знаю німецькою, тому навіть не буду читати її назву. Якщо перекладати, українці в Німеччині. Ми подумали, що так довго ведуться обговорення Буднестезі, і нам все ще дуже боляче, що Німеччина не визнає Голодомор геноцидом. І ми зрозуміли, що діяти нам потрібно тут, з України. Ми написали в цій організації, аби зробити з ними інформаційне партнерство. Тому що ми зрозуміли, що якщо ми не будемо діяти тут, то там ніхто не дізнається, чому важливо визнати Голодомор геноцидом. Якщо ми не будемо тут писати дописи і прикладати якось їх на німецьку і поширювати їх там, то ніхто не зрозуміє, що ж загалом відбувається в Бундесвері, тому що німці просто біжать на свою роботу. Вони просто в своїх метушливих справах займаються своїми метушливими справами. Ми написали організації, ми дуже швидко з нею познайомилися, зрозуміли, що у нас дуже спільні цінності. І згодом це перетворилося в партнерство інформаційне і в 10 дописів на сторінках музею та на сторінках цієї організації. Ми писали інформаційні дописи українською мовою про історію Голодомору, а наші німецькі колеги їх перекладали. І зараз все ще це партнерство, воно триває. Ви можете також підписуватися на сторінку знову ж музею Голодомору в Фейсбуці та Інстаграмі і слідкувати за нашими дописами у партнерстві з цією організацією. Я вже розповідала про партнерство з Україною, тому я просто його пропущу. Ви просто можете побачити допис з ними ось тут збоку. Але розповім ще про Мармур. Це українська крамничка, яка поширює інформацію про українську культуру. Коли вони написали з їхньої крамничної сторінки Інстаграмі нам, ми хочемо прийти на екскурсію, ми зрозуміли, що екскурсія має бути дружньою, ми маємо познайомитися, і я серцем відчувала, що має щось статися. Так і сталося. І ми зробили спільно футболки. Але ми зрозуміли, що продавати просто футболки не прикольно на нашій сторінці. Тобто ми зробили колаборацію, ми зробили спільний проєкт, це перетворилося в мерч музею. Це були футболки із цитатами відомих українців про Голодомор, або ж з нашими власними цитатами, які сталися просто ось так. Як, наприклад, на ось цій великій футболці там написано «Або в музеї, або в нікуди». Ми зрозуміли, що цю тему треба якось продовжувати. Вони так багато роблять про культуру, вони так багато пишуть про культуру. І ми зрозуміли, що кожного тижня у четвер, ми будемо писати літературні дописи про
книжки або твори, які розповідають про Голодомор. І знову ж таки, це було інформаційне партнерство, і в наш контент-план ще четверга впало таке завдання, як поширювати дописи про спільно з Мармуром, про літературу, яка розповідає про Голодомор. Тобто можна придумати дуже різні формати з дуже різними організаціями, якщо у вас є спільні цінності та сили натхнення це робити. Наступним важливим пунктом є... Одну хвилинку, я лише перевірю, чи... Я бачу, що один слайд випав. І саме зараз я хотіла показати вам відеоконтент як один з видів контенту. Тому попрошу наших колег включити їх. Відео, яке ми зараз побачимо, це те, як ми творчо підійшли до того, аби проанонсувати виставку, яка відбуватиметься в музеї. Це була канадійка Леся Морощак, яка мала українське походження. Її виставка «Марія» стала найвідомішою у світі виставкою мистецькою про Голодомор. І вперше в Україні минулого року вона приїхала до нас в музей. Після того, як отримала купу нагород за кордоном, вона повернулася в Україну, приїхала в Україну, з якої, як на мене, мала починатися. І ми зробили відеотрейлер про те, що у нас є в залі пам'яті. Поширили це через різні канали комунікації, як там в Інстаграмі, Фейсбуці, так і через ЗМІ. І у такий спосіб залучили молоду аудиторію, яка подумала, вау, щось мистецьке і дуже артове в музеї Голодомору, треба точно прийти і записати собі в календар. Ми зняли кожен з експонатів в приближеній зйомці, аби людина розуміла, що вона матиме справу, але не розповідали повної картини, не показуючи повного зображення. Я думаю, можна включити друге відео, аби встигнути по часу, якщо можна. Мені вже років за 20 тоді було. Я ввечері йшла з кінотеатру по прорізній. Я жив на Подолі, на Борочевому току. Навесні 33-го я, 5-річний хлопчик, і мої друзі вибігали зустрічати пароплави. З нетерпінням чекали найбільшого корабля. Дивлюся, там у нас на мармурових сходах родина сидить. Голодні. Ну, я бігом додому. Теж було сутужно. Але мама якусь кашу зварила. Таку гарячу кашу, повну миску. Ставлю перед ними. Ложки даю, а малий так, хвать ту ложку. Я кажу, обережно, гаряче ж дуже. Побігла назад, страшно дуже було. Дивитись на них страшно. У будинку номер 5 по вулиці Мало-Житомирській щодня вивішували чорний прапор. Це означало, що в домі хтось помер. Пухлі люди вилазили зі своїх осель на ліфтові площадки, щоб не померти на самоті. Але цього разу ми побачили, як з пароплаву виносять тіла. Одні були як скелети, інші були опухлі. Бабуся казала, що то селяни, які померли по дорозі, намагаючись дістатися Києву. Я наступного дня ранесенько вийшла. Родина вроді ще спала. А я хотіла голівку малого, так мамі на колінце покласти. А він холодний. Всі вони були вже мертві. Невже моя каша їх вбила? Забагато їй було. Таке відео ми зробили для промоції нашого мобільного додатку, про який я вже згадувала. Ми подумали, що б ми могли зробити з відеоконтенту
таке, аби привернути увагу до нього, аби не злякати, водночас надихнути, водночас розповісти важливу історію. Ми взяли три історії киян, які пережили Голодомор, і розповіли їх в такому форматі, коли запросили. Це були актори, вони не пережили Голодомор, але водночас вони розповіли справжні історії, справжніх свідків, які пам'ятали те, як місто пережило геноцид. І останнє відео. Ми вирішили комунікувати і про новини час від часу по-іншому. І коли школярка, надихнувшись уроком історії, де вперше в житті почула про Голодомор, попросила батьків якось про взаємодіяти з музеєм, а ці знайшли на акціоні дуже рідкісного значка і передали нам в музей. Для нас це була величезна подія. І ми вирішили зробити з цього відео новину, яку знову ж поширили у ЗМІ, поширили на наших сторінках і отримали величезний фідбек. Вітаємо вас у Національному музеї Голодомору геноциду. Добродошли. Йона Подківанок, Кедвеше Клатегаток. Джага Ек. Willkommen im Nationalmuseum Gedenkstätte für die Opfer des Holodomor. Welcome to the National Museum of the Holodomor Genocide. Ողջունում ենք ձեզ Գոլոդոմոր ցեղասպանության ազգային թանգարանում. Καλώς ορίσατε στο Εθνικό Μουσείο του Holodomor. Перепрошую, це не новина про школярку. Це анонс того, що ми зробили аудіогід. Коли ми зробили аудіогід вперше в Україні на 33 мови, ми вирішили також якось залучити аудиторію і зробити про це відео, аби це було наочно і зрозуміло. Але наскільки пам'ятаю, там було лише три відео, і це було останнім, і більше новин немає. Якщо можна, я потім прикріплю вам, аби показати, в якому форматі ми прокомунікували новину, тому що мені здається, відео десь загубилося між передачею з ноутбуку на флешку і з флешки на ноутбук. Але воно обов'язково буде у вас на поштах. А ось щойно ми побачили те, як ми вирішили по-іншому розповісти про те, що ми зробили аудіогід на 33 мови, то заохотити і зробити його трішечки зрозумілим для кожної нації, яка подивиться це відео. Тому що там звучали мови багатьох народів, і в такий спосіб ми вирішили залучити кожного. Власне, приходячи до останніх слайдів моєї презентації, перед тим, як ми перейдемо до питань, я хочу сказати про те, що ми дуже довго пропрацьовували tone of voice нашого музею, це голос. Так, як ми звучимо. Ми серйозні чи ми дружелюбні? Ми там сповіщаємо чи ми запрошуємо? Ми комунікуємо, відповідаємо на всі повідомлення, чи ми, наприклад, обмежуємося у відповідях на коментарі? Як це робити і яка для нас є оптимальна межа того, де ми можемо щось сказати, а де ні? Воно пропрацьовувалося, напевно, десь рік. Ми пробували різні по-різному комунікувати. Спершу це було досить стислі повідомлення, потім ми пробували робити лонгріди, потім ми пробували звертатися через більш дружелюбний тон, типу «друзі, запрошуємо вас до музею». І в ось таких експериментах, в такому нащупуванні нашого голосу, ми знайшли справжній голос музею Голодомору, яким він звучить зараз. Тому, власне, як мені порада, якщо ви будете займатися і пропрацьовувати таку концепцію в своєму музеї, це те, на що дуже варто звернути увагу, адже кожен музей унікальний через унікальність цього колективу, і кожен музей через ту історію, про яку він комунікує, він різний і звучати може по-різному. Чомусь не можу переключити. Я проанонсую. Наступним слайдом буде слайд про візуальний стиль. І це те також, на що варто звернути увагу, коли ви пропрацьовуєте свої соціальні мережі та способи комунікації в онлайні. Якщо говорити про якісь дуже точкові моменти, то це, наприклад, лого. Як воно може виглядати, в яких кольорах його можна імплементувати, в яких ні, як його можна розширювати, яка частинка може бути від'єднаною, а яка є невід'єдною частиною лого і потрібно поширювати зразу все. Використання назви. Наприклад, спершу музей Голодомору в Фейсбуці був підписаний як Національний музей Голодомору геноциду. Але навіть я ніколи так не вводила, коли шукала цю сторінку. Я зрозуміла, що це взагалі не практично, тому що люди спрощують назви музеїв, які вони люблять. І зараз ми називаємось музей Голодомору і через слеш Holodomor Museum, аби бути доступними як українській аудиторії, так і іноземцям, які приїхали і десь почули від друзів або побачили оголошення, або знали і планували спеціально прийти до нас, зробити цей спосіб пошуку користувачем нашого продукту значно легшим.
Оформлення дописів. Спільно зі мною в команді працював і працює Михайло. Це надзвичайний історик, і він всіляко допомагав мені зі історичним контентом. Якби не він комунікаційна, я там просто б не вижила, тому що, перш за все, музей – це про історію, і він був моїм дуже надійним тилом. Але водночас ми дуже довго з ним сварилися про те, як же мають виглядати дописи. Тому що він переконував мене в тому, що неважливо, яка форма допису, головне те, про що він говорить. Воно справді так. Але на практиці легше читати, коли, наприклад, розставлені абзаци, коли текст відформатований, і там використовуються однакові лапки, коли там довге тире, де потрібен довге тире, і дефіс, там, де потрібен дефіс. І в такій комунікації, в таких обговореннях, коли ми впустили дописи, зростала і я, і він. І врешті-решт це перетворилося в надзвичайну форму красивих дописів, які мали свої абзаци, які були правильні по лапках, по дефізах і по тире. І зараз, будучи вже не з командою музею, але слідкуючи за дописами, я дуже радію, що там є абзаци і довгі тире. І оформлення зображень. Підкажіть, я просто справді не орієнтуюся, чи є в когось в штаті дизайнер або людина, яка займається суто візуальним чимось? Ні? Дуже мало. Я користуюся, і часто в нас дизайнер є, але водночас, аби полегшити вам шлях, розповім про те, з чого починала я. Коли, наприклад, наша дизайнерка була у відпустці або займалася якимось там іншими проектами, все робила я руками, і для цього використовувала якісь дуже легкі редактори для фото або для оброблення зображень. Якщо не говорити про Photoshop і Lightroom і Adobe Illustrator, то це може бути звичайна Canva, яка доступна онлайн, яка дуже проста в користуванні. Там кожен пункт дуже зрозумілий, і вони самі кажуть, дивіться, а тут підтягніть ваш квадратик трішечки вище, аби воно виглядало трішечки краще. Тому, зважаючи на те, що не у всіх є можливість працювати з дизайнерами, можна це робити самотужки з мінімальним зусиллям, але оформлювати дописи в якийсь єдиний візуальний стиль. Про правила публікації я говорила. В кожного музею вони будуть свої. Наприклад, оскільки музей Голодомору, він дуже комплексний, дуже великий, дуже ціннісний, ми часто погоджували якісь важливі історичні дописи з нашими заступниками або з директоркою, тому що це важливий процес комунікації. Я не історик і, на жаль, точно не хочу брати відповідальність за те, чи правильно я висвітлила всі історичні події. Тому часто такі правила публікації, вони вибудовуються в кожному музеї окремо. І, як я казала, перед кожною публікацією ми перевіряли все на помилки, на правильність лапок, на правильність дефізів, на правильність тире. І це допомагало структурувати, створювати єдиний візуальний стиль і створювати єдиний голос музею. І, власне, останнє те, що я хочу сказати, це те, з чого я починала, коли я прийшла, мені сказали, музей – це простір для всього і простір для діалогу, і це справді так. Вибудовуючи комунікації онлайн та офлайн, люди тягнутимуться до ваших спільнот, вони приходитимуть до вас частіше, ніж там раз на рік, вони знатимуть, що відбувається у вас в інституції, куди вони можуть і коли прийти, і музей – це простір того, що кожен може бути почутим, і все може бути оголошеним. Мені дуже подобається ця концепція. Коли я писала свою дипломну роботу, я досліджувала музеї в Україні та за кордоном і дізналася про те, що данським музеям в якийсь період знизили все фінансування. І для данських музеїв сказали, ну, типу, ви будете мати гроші на воду, там, на опалення, ви матимете гроші на власні заробітні на власну заробітну платню, але якщо вам потрібно щось більше, то заробляйте на це самі. І данські музеї такі, блін, а до чого ж тепер, що ж тепер робити, аби отримувати більше прибутку? І вони зрозуміли, що прибуток і гроші вони отримують від людей, які до них приходять, які купують їх сувенірну продукцію, які підписуються на них або роблять безкоштовні пожертви, які платять за квитки, які замовляють іноземні екскурсії, які проводять дітей, які якось взаємодіють з цим. І для данських музеїв це був величезний такий пинок, аби почати комунікувати більше, аби почати думати і пропрацьовувати продукти від споживача, що буде цікаво саме цій людині, аби вона прийшла. І, як казала дослідниця, яка писала цю наукову роботу, яку досліджувала я, аби написати свою наукову роботу, вона казала, що таким способом
У данських музеях збільшилась комунікація близько в 60 разів. Тобто в 60 разів музеї почали комунікувати більше в своїх соціальних мережах, вони почали їх заводити, вони почали дізнаватися, які є формати, і розуміти про те, як можна заволодіти новою аудиторією, яка може перейти з онлайну в офлайн. І зараз я буду готова відповісти на усі усі запитання. Так, дякую, пані Ольго. Будь ласка, запитання є залу. Так, так. Не знаю, чи ще запитання, чи ще швидше репліка, але вчора ми всі мали змогу відвідати ваш музей, і от я собі просто цікаво послідкував за поведінкою групи, яка йшла в музей, і люди, які звідти виходили. Ну, це були зовсім інші люди, які сміялися, там жартували, і коли вийшли з музею, це зовсім інша поведінка. Люди, ну, напевно, це та якась генетична пам'ять, яку ми відчуваємо. І це ж саме сьогодні побачив на вас, коли ви розповідали про музей до ролика про Голодомор і манера розмови після. Знову ж таки, набагато посерйозно, не знаю, хтось помітив, хтось не помітив. Але вчора ми йшли з колегою своїм додому і розмовляли про музей. От, і була така тема, що при створенні держави Ізраїль це зразу було закладено в бюджет, і це до сьогодні йде захищена стаття, яка Яд Вашем, яка, в принципі, не має права посягнути ніхто, це пам'ять народу. От, і мені здається, що сьогодні от, основна ваша стратегія мала би бути на то, аби, ну, тому що реально на вас лежить велика місія, от, аби от, діджитал, який не має кордонів, дійсно достукатися до багатьох людей, до багатьох націй, які ще не визнали геноцид, і от, власне, спрямувати на це свої зусилля, перше. І друге, напевно, мала би бути якась чи звернення, чи як, щоб була чи урядова програма, чи щось інше, аби кожна дитина мала відвідати ваш музей. Дякую. Дякую за репліку. Я думаю, це більше репліка, ніж запитання. Але дуже цінно почути фідбек. Тут є заступниця директорки, тому у вас була пряма комунікація. Ще питання? Я працюю зараз. Я дуже люблю музеї, і я просто відчула, що все, що я придумала і змогла для музею, вже зроблено, і я відчула в собі сили змінити роботу, але продовжувати бути найбільшим амбасадором серця нашого музею Голодомору. Зараз я працюю в креативній агенції Green Penguin. Ми створюємо комунікації та комунікаційні кампанії для державних різних ініціатив, а також соціальних. Наприклад, там ми робили ребрендинг Міністерства культури, або ж, якщо говорити кейсами, які зараз тривають, комунікуємо спільно з ЮНІСЕФом та Міністерством охорони здоров'я про важливість ревакцинації для дорослих та дітей. Так, звісно. Якщо можна, я також передам. Можу проговорити, але, напевно, краще просто передам нашу телефон, скринька. Я буду рада всім відповісти, всім відписатися, Фейсбук, без проблем. Проговорити? Ще питання ще є? Зала? А, да, зараз хвилиночку. Підійду ззаді вас мікрофончик. Надішлю, напевно, краще. Та, або до вас підійду зразу. Ми чули про великий проєкт «Друга черга музеї». Будь ласка, дуже коротко, що це буде? Це буде значно більший музей, аніж ми маємо зараз, що дасть цим музейникам значно більше можливостей для комунікації та розповідь про Голодомор значно детальнішу, де відвідувач зможе сам проходити всю експозицію, розуміти її. І ми працюємо над нею, ми дуже сподіваємося, що в 2023 році він буде добудований. Зараз наша команда прописує сценарії, вона прописує зали, пропрацьовує те, куди має прийти відвідувач, що він має побачити, і, звісно, ми шукаємо експонати, про що я вже говорила. Дякую. Питання таке, ви, знайомлячись з аудиторією, побачили, скільки у існуючій аудиторії у штаті музеїв є посадовці, які відповідають за
комунікацію, СММщиків, чи то по-іншому його можна назвати. От, це мінус один. Да? От, тобто, власне кажучи, тільки великі крупні музеї можуть собі дозволити мати такого фахівця. От, або формально, або неформально, немає значення. У мене питання до вас. От з вашої точки зору, як бути, чи є вихід для тих музеїв, де можливості немає мати фахівця? От, що робити 99,9% музеїв, умовно кажучи? Я буду рада надавати всі консультації, відповідати на всі запитання. Не знаю, чи я зможу справитись. Я ж навіть не знаю, як відповідати на це запитання, але спершу розпочну з того відповідь, на яке я знаю. Я знаю точно, що команда музею Голодомору до мого приходу працювала без комунікаційника. Тобто комунікаційник в штаті вибивався дуже-дуже довго і стався буквально 2-3 роки тому. Тобто я пропрацювала 2 роки і зараз нова комунікаційниця взяла всі мої обов'язки. І, кажучи чесно, я просто навіть не уявляю, як вона це все робила, тому що коли я працювала в музеї, часто було таке, що я допрацьовувала там о 12 ночі. Але говорячи про якийсь мінімум, я б зосередилася не на розпиленні ваших можливостей, тому що не усім музеям потрібен TikTok, не у всіх музеях молодь, яка живе в цих містах, дивиться TikTok або Twitter. Для нас, наприклад, Twitter був важливим, тому що до нас приїжджають іноземні делегації, які за правилом при приїзду в Україну вони відвідують наш музей, але там не всім музеям потрібно комунікувати з іноземною аудиторією. Я б, напевно, зосередила можливості команди на якихось дуже базових, ключових питаннях. Наприклад, у вас відкривається нова виставка, про це точно потрібно написати реліз, надіслати в регіональні ЗМІ, аби ті висвітлили. Тобто, це вже не сторіс в Інстаграмі і не 15 різних дописів або спецпроєктів, це просто, типу, базова інформація про відкриття вашої виставки, яка піде по регіональних ЗМІ. Потім я б точно, напевно, зосередилася на роботі сайту, аби він був інформативним. Можна написати 15 статей. Ми намагалися, наприклад, у нас був там окрема рубрика «Історія», ми намагалися наповнювати її, потім намагалися наповнювати свідчення, але до цього було залучено дуже багато людей. Якщо ваші можливості обмежені, я б, напевно, сконцентрувалася на тому, аби максимально спростити сайт і позбавитися від розділів, які вам не потрібні, які забирають багато вашого ресурсу в наповненні, але заповнювати актуальну інформацію, що у вас відбувається зараз, скільки коштує квиток. Тобто, часто я навіть бачила за кордоном, коли я робила своє дослідження наукове, сайти, які не змінюються. Типу, там не було анонсів, не було новин, там була буквально одна сторінка лендінгу, де була інформація про години роботи, не була інформація, де їх знайти, куди позвонити, і все. Ну, тобто, буквально пару фотографій, і от ти ніде не зайдеш більше з цього сайту нікуди, але головна інформація в тебе є вже під рукою. І я, напевно, все ж таки зупинилася на тому, аби вести мінімально якісь соціальні мережі, типу Instagram і Facebook, тоді не розділяти контент і не думати про те, як з яким голосом говорити в Instagram, а з яким голосом говорити в Facebook, а просто інформувати про те, що відбувається, аби людина, яка заходила, знала, що ви відкриті, що ви працюєте, що у вас. Ну, тобто, можна написати за потреби і робила б якийсь базовий мінімум, аби бути присутнім в інфополі, але не забирати багато власних ресурсів, які потрібно направити на те, щоб зробити виставку, привезти експонати, заповнити заповнити різні документи і тощо. Я дуже сподіваюся, що була корисною. Мені здається, що ось організація таких практичних семінарів по тому, як комунікувати сучасним музеям від мінімального рівня, ну там, скажімо, ведення ФБ-сторінки, принципи, і до такого верхівкового, скажімо, де є і голоси, озвучки, і так далі, і так далі. Ну, це, мені здається, це те, що могла щонайменше б організувати Міністерство культури, мабуть, для музейників. От я розумію, що, можливо, є і комерційні платформи, які дозволяють, які проводять відповідні навчання, але у них там зовсім трошки інший контент. Вони орієнтуються на бізнес, на продукт, на, ну, а музейний контент, він специфічний, він потребує
потребує специфічного. Якщо є такі фахівці, які чогось вже досягли, я дуже вдячний за вашу доповідь і те, про що ви показали, це радує і вражає. То це означає, що в принципі то звернутися до вас і запропонувати музейникам провести подібний семінар. Ну, це хіба це так важко? Тут є хтось, до речі, від Міністерства культури, хто відслідковує те, що тут відбувається. От, це такі елементарні речі, яких потребують музейники всієї України, які на часі, які на часі вже були 3 роки тому, власне кажучи. І повний нуль, повне ігнорування потреби. Ну, це печалить, м'яко кажучи. Дякую. Я дякую за фідбек. Я подумаю, що можна зробити, і, можливо, напишу комунікаційникам з інших музеїв, з якими ми дружимо і спілкуємося, і, можливо, ми зможемо придумати якийсь формат. Але поки ніхто не розійшовся, я забула дещо сказати. Коли прийшла в музей, мені було 18, і я пам'ятаю здивовані очі. Ми провели співбесіду, я зробила тестове завдання, я показала все, що я вмію. Я побачила здивовані очі директорки, яка дізналася, що мені 18, але я була дуже готова працювати, я дуже хотіла працювати і працювати в музеї. І до того мала вже досить великий досвід, тому що працювала 16 в комунікаціях, так склалося, якось сталося. І зараз я просто хотіла розповісти цю історію як натхнення, якщо до вас стукаються молоді і досить юні співробітники, які горять історією вашого музею або темою вашого музею, не бійтеся давати їм ключі в руки. Я знаю точно, що є волонтери, які захочуть комунікувати від вашого музею. Не бійтеся давати їм можливості, проговорювати такі можливості з ними, можливо, залучати волонтерське підсилення і робити історію разом. Ще питання є? Так, підходимо. А ми залучали волонтерів, які допомагали нам, коли в нас просто руки падали від сил. Можливо, через волонтерство? Доброго дня. Добрий день. Дуже дякую за вашу структуровану доповідь. У мене досить практичне питання. Ви сказали, що ви прийшли досить юною в музей. І я думаю, що не було у вас такого ґрунтовного знання щодо Голодомору. Але доводилось комунікувати специфічну інформацію. Можете, будь ласка, поділитися, як була побудована ваша робота? Ви згадували історика, вашого колегу, так, для того, щоб ґрунтовні знання перекладати доступною мовою та комунікувати з широкою аудиторією. Власне, мені здається, це був і мій плюс, що я не, тобто я знала багато, тому що моя бабуся пережила геноцид, прабабуся, і я з самого дитинства пам'ятала історію про обкусані руки, і типу, це те, що завжди мене дуже надихало для комунікації. Мені хотілося, аби кожен знав цю історію. І я думаю, що це було моїм плюсом, тому що коли я прийшла, і Міша там давав мені, і ми радилися в дописах, там було дуже багато термінів, я лякалася, я втрачалася, і на половині тексту я вже там обесилена, не могла зрозуміти, а як же ж це зробити, тому що коли історик пише про якусь тему, це дуже важливо і ґрунтовно, і, звісно, потрібно, і ніхто краще не напише, але коли звичайний юзер листає стрічку в Фейсбуці, це складається досить важко. І тоді ми почали таку практичну роботу. Ми домовилися з Мішою, що я буду читати літературу про Голодомор, яку я читала. Я дивилася фільми, але водночас, коли ми підходили до, наприклад, якоїсь публікації спецпроекту, я розуміла, що своїм необізнаним оком, що тут потрібно розділити оцей один величезний допис на 5 маленьких дописів, а тут потрібно додати сторітелінг і ліричний вступ, а тут потрібно, там, наприклад, розбити цю статтю зображеннями, а тут краще вийти на медіа. І в такій якійсь співпраці я дуже багато сварилася, а потім розуміла, що не права, а потім знову розуміла, що права. Тобто це був завжди якийсь пошук та діалог, і в такому діалозі ми знаходили правильні рішення на важливі питання. А скільки часу у вас пішло на те, щоб почуватися себе як риба в воді в цій темі? Більше півроку. Дякуємо. Ще питання є? Питань нема. І тоді питання у нас було від онлайн-учасників, вони більш таке практичне. Де ви обирали акторів? Це були актори кіно чи театру? От вашому промо-ролику. Дайте згадаю. Я пам'ятаю, що це було дуже нелегко. І я точно пам'ятаю, що останній актор, це дідусь, якого ви бачили на відео, ми знайшли
об 11 ночі перед зйомками, тому що перед тим інший актор захворів. І двоє акторів було з театру, і одна з акторок була викладачкою моєї колеги. Тобто це були актори, які не грали в кіно до цього, і це був їх перший, ну, можливо, не перший досвід, але точно перший ролик у зйомках відео для музею Голодомору. Все, дякую вам, пані Олю. Дякую. Дякую. О, дякую вам.